Так виглядає новий асфальт на вулиці Макарова, де триває капремонт. Його вже поклали і на перехресті з вулицею Павлюченка, яке лишили на сам кінець. Зараз робітники демонтують старий тротуар з боку багатоповерхівок. Працюють біля будинку число 6. Що хотілося б, звісно, щоб краще було. Щоб люди дійсно відчували це, йшли по дорозі і прямо радувалися, а не ходили, скакали по цих буєраках. Тут розширять тротуар до 9 метрів, а далі вулиці – до 15, повідомив майстер фірми-підрядника. На даний момент, на сьогоднішній день, працює понад 6 одиниць техніки, які займаються демонтажом старого тротуару. Я вважаю, що до кінця цього року тротуари будуть стояти, якщо чесно. Нагадаємо, Будальянс Груп ремонтує у Рівному дві великі вулиці – Макарова і Шухевича. Першу розпочали лагодити навесні, іншу – торік. У серпні начальник обласної ДАБІ зупинив роботи на обох об'єктах. Після влагодження ситуації ремонт на Макарова відновили відразу. На Шухевича – після дозволу поліцейських, бо представники підрядника не погодили відразу схему організації дорожнього руху. Ну і не облаштували належним чином територію. Екіпажами патрульної поліції було це виявлено і вжито заходів реагування в межах своєї компетенції. Ми просто призупинили подальший рух. Вантажні транспортні засоби зараз чекають їхні, які асфальт підвозять. Пару знаків не так стояли, чи їх переставили, в зв'язку з цим виписують штраф. Це нормальне явище. Суттєвих порушень не було ні грама. Працюємо. Зараз асфальт на Шухевича поклали майже повністю. Це єдиний недороблений шматок біля перехрестя, підтверджує майстер підрядника. На даний момент там вже йде покладений верхній шар асфальту, незакінчений перехрестя. Ми будемо також приступати до асфальтування перехрестя. Там якась затримка чи щось? Ні, все нормально, все добре. Все так має бути, так? Так. Тут досі не нанесли розмітку та не позначили переходи, але автівки пропускають людей там, де вони мають з'явитися. Більше проблем на обох вулицях з острівцями безпеки. У мене є знайомий, який сказав, що цього острівка, він живе напроти нього, каже, поставлю собі відеокамеру і буду знімати для Ютуба, скільки раз люди влетять в цей острівок. Острівки вже були змонтовані, ніякого знака, ніякого виділення якогось фарбою. Зараз вже стали виділяти цими знаками, знаки поставили вже коли місяць тому острівку. Пан Василь їздить вулицями Шухевича та Макарова. Тим, що проводить ремонт, задоволений. При цьому має до ремонтників зауваження. Якість, але от є такий момент, коли ремонтують дорогу, а на межі з старим покриттям, яке ще не відремонтовано, роблять чуть не бордюр. Можна колеса залишити. Згідно з договором, закінчити роботи на Макарова мають до 21 вересня, на Шухевича – до кінця осені. Володимир Струс, Микола Штемпель, новини ЮА Рівне.